Ви сьогодні на youtube каналі Курбанова Лайв. Дякую за те, що ви сьогодні із нами, і одразу вас попереджаю. В нас попереду шалений вечір, неймовірно насичений крутими стрімами. І обов'язково лишайтеся із нами. Я гарантую вам. Дуже дуже цікаві розмови і теми, які ми будемо обговорювати. Але для того, аби все це не пропустити, щоб бути разом з нами, частиною нашої команди, просто зараз я вас закликаю обов'язково підписатися на youtube канал Курбанова Лайф, лишаючись із нами, обов'язково коментувати все побачене. Ваші лайки, ваші коментарі або запитання неймовірно важливі. До речі. Кожен поставлений вами лайк він дає змогу ще до 10 українцям показати в рекомендаціях наш YouTube канал. Тому уявіть, що ви робите абсолютно безкоштовний подарунок ще й іншим нашим глядачам, які нас побачать. Дякую за те, що ви з нами. Так само не забувайте, що в нас є і наш телеграм-канал Курбанова Ньюз. Там ми збираємо абсолютно рафіновану русофобію, тому що це територія русофобії. Там купа серйозних ексклюзивних новин. Звичайно, що з України з різних фронтів, ну і обов'язково ми Розказуємо про історії там, де Росія та Росіяни пробувають дно. Але я хочу нагадати, що абсолютно все це було б неможливим без надзвичайної команди найкрутіших хлопців та дівчат нашої країни, наших зсу. Саме вони дають нам можливість мені працювати вам. За нами спостерігати і давати стріми, тому що вони оберігають нашу територію, тому що зараз вони валять нещадного ворога. Тож давайте і ми не забувати їх підтримувати. QR-код це посилання на офіційний рахунок збройних сил України. Копійчина, будь-яка сума, яку ви можете собі дозволити. Вона може урятувати одного чи двох бійців. Їм все ще багато чого необхідно. Тож давайте гуртами захищати наші збройні сили України. Ми теж на фронті, ми в тилу, але ми можемо їм допомагати. Ну і наш сьогоднішній гість фантастичний. Журналіст, блогер Айдер Муждабаєв, заступник гендиректора телеканалу АТР, в якого сьогодні худі під колір моїх губ. Айдере, вітаю вас. Салям алейкум ой, пані, ви така гарна, а можна я звернуся до ваших глядачів? Обов'язково. Ну, я просто дуже коротко скажу, що я вам пропоную підписатися на мій канал. Він так і називається Айдер Муждабаєв. Я там деякі речі розповідаю. Ну... Коротше, спробуйте, не сподобається, відпишеться. Дякую. <рес> так можна казати. Я, до речі, бачила, що у вас він дуже круто розвивається, тому що справді хороший контент, друзі, обов'язково приходьте до Айдера. Айдера, сьогодні у Києві надзвичайно цікавий насичений день подіями. Вже фактично закінчилася зустріч чотирьох гостей. За участю президента України Володимира Зеленського нагадаю просто нашим глядачам прем'єр-міністр Драгі, канцлер Німеччини Шольц, президент Франції Макрон і президент Румунії завітали сьогодні. Всі ми чекали зраду, але на щастя її не відбулося. Які ваші враження і спостереження після сьогоднішньої зустрічі? Ну я прогнозував, що так буде. Я спокійно сказав що коли перші чутки пішли про те, що ще Шольц не підтверджував цього, я сказав, що по перше, вони приїдуть. А по-друге, що безперечно вони підтримують кандидатство України в Європейському Союзі. На тобто тут одно з іншим, одне з іншим пов'язано. Вони не приїхали просто так, да тут тобто так працює політика, тому я не мав жодних жодних сумнівів щодо цього. Єдине, я не знав, що Клаус Йоганнес приїде. Це ви правильно все почули. Це президент Румунії, але він етнічний німець. Uh, і це дуже цікава країна. Я прошу всіх звернути на неї увагу. Це наш найближчий до, до речі сусід, і дуже може стати дуже потужним союзником, партнером, як завгодно. Тобто, на Румунію Румунії зверніть увагу. країна дуже цікава: 93% румунів, але президент етнічний німець. Там є меншина німецька. Там є до речі, діаспора меншина кримських татар та десь там, коли коли ну гнали з Криму репресіями, депортаціями ще заминулому сторіччі столітті, і там залишилося десь декілька десятків тисяч нащадків народу хремли, які вважають себе храмли, який є а, членом а, конгресу кримських татар. Тобто там є частина України і в такому вигляді. теж там українці теж є, а, які живуть там давно, всі часи. Весь час, тобто, то це дуже круто, правда. Я не жартую і Шольц, і макрон. Я думаю, вони змінять. Зміняться клаус Йоганнес, Я думаю, він завжди був за нас принципі Румуни вони не не дуже люблять Росіян. Тут ще радянський Союз допоміг, бо я пам'ятаю, ну ви дуже молода пані. А ну, взагалі-то було декілька напів таких ворожих напів ворожих країн у радянському таборі. І радянський союз він дуже так погано ставився до, до Китаю, до Югославії, так званий на певний час, і до Китаю певний час, і в тому числі і до Румунії. Яку там підозрювали в якихось там зв'язках таємних заходом? Вони навіть там не букетували е, Олімпіаду в Лос-Анджелесі колись, яку весь соцтабор там, тобто вони були такі румуни, не, не дуже їх любили е, е, радянські лідери. Ну і румуни відплатили тим самим, вони почали. Зносити цей табір, табір, просто хто не пам'ятає це е, повстання в тімішарах, е, в потім е, Бухарест, е, стрілянина, розстріл, Чушеску. Тощо, тобто то, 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 ці ці хлопці з яйцями до речі, Так. Да. Ну так і тут варто ще зазначити, що у Румунії великі запаси радянського озброєння, яке на яке дуже сподівається Україна, да враховуючи, що багато західних країн зараз каже у нас все дефіцит, у нас все тільки на озброєння своєї країни. То румуни якраз зараз можуть стати нам у нагоді. А але всі ці дні ми чули від різних журналістів експертів експертів заяви про те, як мало для нас робить захід. Ці власне країни, які сьогодні до нас, зокрема й приїхали, та ж Німеччина та ж Франція, що в них неоднозначна однозначна позиція. Навіть говорили вже аж до сьогоднішнього ранку, аж допоки вони приїхали до столичного вокзалу, що вони везуть ще й зрадницький план про капітуляцію. Цього на щастя зараз з офіційної інформації ми не побачили. Чи не здається вам, що це було чергове російське ПСО переконати українців українську спільноту, що Європа насправді воює проти. Нас і велика частина суспільства все ж таки в це повірила. На жаль, я думаю, що велику частину зради, взагалі, нам переносять в різний спосіб з Росії всі ці роки і навіть до. 14-го року так це працювало, і зараз так працює. Тобто, вони в принципі росіяни знають, що роблять в пропагандистському сенсі, і ці постійно нас всі кинулись дійсно є нестача зброї. І я теж можу закинути холодно, спокійно, із зло до речі. Що ви мало постачаєте зброї. Це правда. Це просто я. Я я ж користуюся інформацією з фронту від людей, які там знаходяться, і я їхніми очима дивлюся на все. Це не вистачає зброї. Дійсно, кацапи перевагають зараз. Просто в кількості і кількості кількості артилерійських снарядів там тощо. Тобто, це реальна проблема, яку треба треба вирішувати так. І завжди просто ми ж не дуже там цивільні люди розуміємо, а військові вони розуміють, що скільки зброї не було б, їй все одно недостатньо, бо, бо це все, все одно ж знищується ворогом. І ці гармати, і гаубиці, і ворог теж не сидить просто так. Він шукає, він розвідку має, він намагається знищити. Я просто є така інформація ну, з перших там. Гармат цей вже місяць, тому там декілька де просто було. Вони було в і було втрачено через через бої. Це війна, це, це ж не виставка досягнення там господарства. Ось, тобто і ніколи не буде достатньо, але зараз просто дійсно дисбаланс є великий, через який гинуть наші воїни, які б могли найбагато ефективніше не лише захищатися, і контр на контрнаступ робити. І ну те, те, що вони вважають за потрібне, просто їм не вистачає не вистачає зброї. І я теж закидую це. Заходу і Німеччини, в тому числі я надіюся, що просто це зміниться найближчим часом. І Румунію ви згадали, і ми згадали разом. Вона близько, вона має спільний кордон, і, і я думаю, що треба треба просто стислий термін зробити так щоб нестачи щоб щоб порит цього не було бо це і несправедливо це і, це і жахливо і це виглядає дуже погано коли наші бійці коли гарматне м'ясо це йде а наші найкращі бійці гинуть е через артилерію ворожу яку який, який немає недостатньо е протидії фізичного бо наші можуть наші Класніше там на, на, на порядок воюють і е, вони дуже там вицілюють все. Ну просто вони економлять А тут е, це, ця ж війна дуже добре написала. До речі, Єрена Чорновус. Вона е, е, морській піхоті. Вона написала, що ця війна, коли Ну не завжди ти бачиш, ну майже ніколи не бачиш обличчя ворога. Розумієте, це це війна вже 21-го століття, не дивлячись на те, що кацапи ведуть її за зразками. Там в Другої світової, але все одно дальня артилерія вона рулить і її має бути багато. В нас надіюся, так і буде найближчим часом. Айдера, а як ви оцінюєте чи розцінюєте о, сьогоднішню ситуацію у Києві від самого ранку? Мені здається, десь близько першої дев'ятої години ранку вже пролунала принаймні у столиці перша повітряна тривога, і це до речі, ми там встигли, здається. В ефірі тільки якраз сказати про те, що прибули наші західні партнери, західні лідери. Якраз відбувається оця повітряна тривога. Це означає, що де б не були президент, канцлер, прем'єр... Вони все одно мали би спуститися в якесь бомбосховище або в плюс-мінус захищене приміщення. Значить, вони вже на собі змогли відчути оцю війну, яку Путін розв'язав. Путін кинув знову ракети по Україні. Потім минуло ще кілька годин. Ми побачили, як вся мапа України почервоніла. І минулого разу подібний плювок в обличчя пережив генсек ООН Гутереш, коли у квітні, прямо в його присутності, ракета прилетіла в багатоповерхівку у Києві. Тобто в нього взагалі берега попутались. йому все одно, хто тут в Україні знаходиться, які лідери, він готовий і їх вбивати. Ну я не знаю на що він готовий. Він готовий вбити всіх, я думаю, включно з, зі своєю сім'єю. Якщо це буде вважати за потрібне, я серйозно кажу. Ну тобто, тут тут я навіть пропускати нічого не буду. Він може в принципі все. Він і Росія це абсолютно абсолютно зло. Але такі дії нам на користь певним чином так. Ну це все, все ж очевидно. Тобто жодних ілюзій не може бути. Як сказав цей Шольц, то ми бачимо війну на знищення, зрештою зрештою дійшло. Що це не війна там за щось, за якісь там впливи, там навіть не за територію, це війна на знищення націй. І я думаю, на, на далеко той час, коли. Бундестагі цей шольц під оплески скаже про геноцид українців. Я я вірю, я знаю, що цей час настане. Це це питання не лише українське, це питання політичного виживання західних лідерів, і вони тверезіють просто на очах наших за наш рахунок за рахунок крові українців за рахунок смерті наших героїв. Вони вимушені поводитися так. Ми не будемо лізти в душу їм, да, які вони там хороші чи погані. ось А ми просто скажемо, що вони вимушені стати на бік е, добра, на наш бік і, і працювати більш активно. Тому, до речі, та тому самому е, якби на це на те саме працює і е, ці розмови, які підтримали Сполучені Штати про. Те, що можливий є союз, додатковий союз Британії, Балтії, Країн Балтії, України, Польщі, тощо Румунії там було згадана від Болгарії, так і навіть Фінляндії, хтось згадав, але це про те, що це такий такий товстий натяк е, ем, старій Європі, е, що ви знаєте, ви ви звісно можете там великі країни, там туди-сюди, але все ж таки ви маєте на увазі, що якщо ви не будете ем, флагманами е, спротиву. Російсь, Російській Навалі, да, яка загрожує не лише Україні, це країни згадані, розуміють дуже чітко. Тоді ми можемо обійтися без вас. А ось а, а ось як ви без нас ем, будете, це питання. І це ще така знаєш ну знає, це, це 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 рівність. До речі, вони ревнують. Uh, і вони по тут є тут багато психологічних політичних механізмів. працює але це все за рахунок uh, героїзму і, і, і загиблих наших воїнів. Це ЗСУ, ЗСУ ЗСУ можна воно ну, не лише засунув. Ми маємо на увазі всі, всіх наших збройних людей, хто воює, так uh, але це вони роблять історію, вони роблять дипломатію, вони роблять роблять нашу майбутню перемогу uh, безперечно, безумовно. Uh, всі інші просто підлаштують. Під світ, який не лише захищає, а й будує будує наша армія зараз новий світ, інколи кажуть, що краще краще один раз побачити, аніж сто раз почути. І я думаю, що як ніколи, це актуально, коли європейські дипломати чи політики їдуть у передмістя Києва. От це, це дуже красномовно, тому що от передмістя, а тут вони поїдуть в красивий центр, да, до президента Зеленського. Але перед цим вони побувають там, де творилися жахи. І сьогодні якраз європейські політики були в Орпіні. Я не знаю, чи варто і чи можна я на фізіогноміста, але зчитувати з того, як вони це сприйняли. Але як вважаєте, чи можуть бути якісь фантомні болі в цих політиків від того, що вони побачили? Так, там зруйновані будівлі. Але якщо пригадати Францію в часи Другої світової, ну що? Вони ж там майже здалися, да вони нам можна згадати, як вже в певний час в окупована Франція. Люди жили собі, сиділи в кав'ярнях, пили каву, їм було абсолютно все нормально. Німеччина інша історія зруйнований Берлін, але зруйнований, тому що це була країна-агресор, і так можна по кожному пройтись. Як ви вважаєте, побачене воно чи могло справді спричинити дуже сильну імпатію до трагедії, яку переживають зараз українці? Ну, я не гадалка, звісно, але думаю, що може через такі риси західних людей, як е, така вразливість психологічна. Це правда. Вони. Е, ну, тобто, наше суспільство теж таке достатньо інфантільне було принаймні так до 24 лютого. На жаль, що й призвело до двадцятого подій 24 лютого. Ось е, е, але вони я знаю їхнє сприйняття. Вони дуже е, так вразливі. До, до, таких, до, до таких незвичних для них жахливих вражень. Так? Я перепрошую за тавтологію таку, але і Шольц, і Макрон, знаєте, ну, говорити одне з Путіним там, чи там, про Україну, чи там, брехати, чи там, маніпулювати, чи боятися. А коли ти бачиш на власні очі, на власні очі, ну, ти бачиш по суті, ти бачиш нацизм тобто це війна на знищення. це ж це ж фактично це синонім синонім е, нацизму і це дуже важливо, що я думаю, що і багато німців він, він і сам переконався. І я Макрону маю має увазі так само. і Ці італійці просто так не знаю. І, і румунського президента. Я думаю, все одно скільки ти не розказуй, а коли ти бачиш на бачиш на власні очі, це інше. І я думаю, що буде враження. І я думаю, що і наш президент знайшов. Слова він він може це знайти. Слова для і для таких людей, для різних людей. Ми це вже бачимо, і це працює насправді. Ну через враження Західний світ дійсно він швидше розуміє, що відбувається. Це правда. На жаль, це такий певний інфантілізм, да? але ну. Тут так, так, так такий світ зараз. Ну що робити, так я думаю, що це це ця, цей візит в чотирьох, Він. Він дуже допоможе Україні. Я в це вірю. Я я певен у цьому просто. Це не лише про європейський союз кандидатство йдеться а просто йдеться про ставлення. Знаєте, в них обличчя навіть інше стали, і це не просто гра. Ну, політики вони популісти, вони грають, звісно, але все одно в західних політиках, ну крім там деяких є щось людське так я не знаю чи спрацює це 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 на орбана на якогось там умовного так чи конкретного але на цих на цих точно спрацює Yes. Гарно гарно ви згадали про Орбана, тому що е, за свідченнями і президента Володимира Зеленського і потім західна преса писала, що Орбан був однією з тих людей цинічних, який сказав, що е, а ми не знаємо в Бучі, можливо, це була постановка. Ми до кінця не віримо. Тому справді е, не те, щоб там з Орбаном вести особливо якісь ділові стосунки чи політичні зараз, але приїхати він би мав в Україну теж це побачити. Айдера, але дуже важливо знаєте, навіть через ці візити не пропустити і інші події, які відбуваються у світі сьогодні. Литва визнала примусове вивезення громадян України до Росії депортацією. Цей рух тільки починається, і це те, на жаль, найтемніші, найстрашніші сторінки якраз вашого народу. Ви добре знаєте це? Да, ви розповідали про історію навіть вашої родини. Чому це важливо? Чому буквально один термін так, визнання, що це депортація? Що, що з цим робити далі, і яке це буде значення? Можливо, навіть в судах проти Російської Федерації? Я, я з іншого боку зайду, ну звісно, в судах так само, ви маєте рацію, але я з іншого боку, зайду з боку емпатії. Цьому світу ще не, дуже не вистачає емпатії. Ми, багато людей розучилися відчувати чужий біль. Ну просто. Проста така функція, війна, вона трохи відмерла. Да? Тро, трохи вона якось так ну не, не, не стала в нагоді через там довготривалий типу мир для багатьох, для більшості. Але зараз все змінюється в режимі дуже пришвидшеному. І я думаю, що. Я думаю, що це все в принципі, всі скоро ну, стануть набагато тверезішими. Я думаю, що знаєте, геноцид, геноцид він відбувається в різний спосіб. спосіб так? Тобто, давайте візьмемо, я просто це кажуть, що це не можна порівнювати, але чому, чому не порівнювати, якщо результат це знищення мільйонів людей? Так? хтось там, де якісь там політичні спекулянти, і взагалі така, така традиція. Типу, не порівнюйте з голопостом А чому ні? Всі, всі, принаймні, люди, які мають відношення до Ізраїлю, там до єврейського народу, яких я особисто знаю, вони це цього абсолютно кажуть: так треба порівнювати. Бо, бо це ж знищення народу, це ж політична гра, просто така. Да? Не порівнюйте. там. А це політики маніпулюють. полюють. Люди -то розуміють все. Люди, які мають емпатію, а таких більшість в принципі серед усіх народів і. В тому числі там і серед німців, французів, там тощо просто до десять черга не дійшла зрозуміти, що відбувається повністю повною мірою. Це сприйняти, але сприймуть все одно. І я хочу сказати, що ось, наприклад, в Голокості страшна цифра: 6 мільйонів євреїв загинули. При депортації мого народу загинуло там десь приблизно. Там ну може вісім, ну, десятки тисяч, сто тисяч. Там скільки там загалом я просто не пам'ятаю цю цифру абсолютно, але перше перший перепис населення місцевої депортації, ми зробили самі. Самоврядування таке є кримськотатарське, да? до 46% людей зрештою загинуло під час депортації в перші роки, коли просто люди там, тобто там, там, там навіть ну, я перепрошую, там все було так само, як, як за, за Голодомор в Україні. Так? І е, це просто різні, різні, різні диктатори, різні фюрери обирають різні способи знищення нації. Гітлер обрав так такий спосіб, так дуже, дуже такий показовий, так ну він як би спеціально показував, так? що він яку ненависть він має до єврейського народу. Так, це газові камери, це ну, зрозуміло крематорій тощо, так але в результаті такий самий кількість великий, великий відсоток народу за етнічною ознакою знищено. А Сталін, він морив голодом він зачищав територію в інший спосіб. Він асимілював ну про це. Ми не будемо. Ми зараз лише про вбивство про результат, який вимірюється е, смертю великої кількості великих людей, великим відсотком народу Т, відсотком Тож я про те, що не важливий спосіб, в який е, відбувається геноцид, важлива перше. Це сильне спрямованості, тобто е, ціль конкретно. Там кінцева вирішення остаточне вирішене українське питання. Це це фактично. Це заявка на голокост да, український кінцеве знищення кримстарського народу, щоб його не було просто і назви навіть не залишилося. Це геноцид, геноцид, і то геноцид, і Голокост геноцид. І депортація кримських татар. Це геноцид депортація. Це переміщення, це не було переміщення, да ті взяли і будь ласочка, да в вагон. А ось вам там на нове житло. На живіть ні. Це був просто це був інший спосіб. Тобто Сталін він і до речі, він і, і голокост би продовжив. Він просто просто здох. Тому що вже євреї українські, принаймні я просто чув від людей. Вони готувалися для такої, до до, до такої самої долі, як кримські татари, як чеченці, як усі. І, і там ну страшні речі відбувалися. Але то всі чому вони це знають? Вони знають це так само про депортацію, Я про спосіб геноциду депортації конкретно, да вони знають на, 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 на собі. Їх 300 тисяч литовців було депортовано? Здається, і здається, приблизно стільки ж українців з західних областей було депортовано. Я, я і чому це знаю? Мій дідусь з навіного боку. Він. Виріс е, у Сибіру якраз серед депортованих е, мешканців громадян країн Балтії, окупованих, і з за, за, за західних областей України. Е, він це бачив на власні очі. Він мені розповідав. Це литовці мають такий самий досвід Та, такого способу. геноциду це теж геноцид. І я надіюся, що найближчим часом, ну я не знаю, як яким найближчим, але багато парламентів світу все ж таки, і це буде дуже важливий рубіком. Бо геноцид, автори геноциду – це абсолютне зло, просто з яким не можна домовлятися, телефонувати, пропонувати там. Щось там посередині десь там там ну не можна. Просто ніхто ж не казав про домовленість там, з усамою Бін Ладеном чи з якимось там з Гітлером, там ну в останнім часом, принаймні, спочатку то все це було. Я думаю, що Путін зі своїм рейхом він, він пройде такий самий шлях, як німецький рейх колись пройшов І кінець буде такий такий самий, але я надіюся я просто знаю, що це буде швидше, бо час дуже приш... пришвидшився, і події дуже прийшли. І він сам того не зрозумів, звісно, фюрер російський, що він прискорив свою, свій кінець і смерть своєї так званої держави терористичної, він прискорив всі процеси. Ну що, Я не можу за це подякувати, враховуючи ціну. Так? Але констатувати цей факт я можу. Так, так воно і є. Я нещодавно бачила одне з відео, це було власне були українці. Які перебувають в одному із російських регіонів, вони якраз виїхали, якщо не помиляюсь, десь там з, з Донеччини, з, чи то з Маріуполя, їх вивезли. І вони не в шоці і не в паніці, від того, що їх вкрали, вони скоріше. Ем... Були в гніві, що їх кинули без грошей. Вони кажуть, ми не можемо навіть оформити якісь документи кудись там з'їздити, тому що нас лишили без фінансування, і навіть в цьому була велика зрада від Російської Федерації, яка вона ж вивезла, вона ж сказала, що ось вам нова батьківщина, але навіть тут вони е, зрадили українців. А ще новина, яка теж е, сьогодні мене вразила, тим що е, заступниця міністра оборони Ганна Маляр вона заявила, що Росія почала розміщувати і перевозити родичів російських. Тих військових в тимчасово окуповані регіони України, тобто вони вже своїх завозять. Слухайте, ну це ж очевидно, що вони тут не назавжди. Очевидно, що ці території їм ніколи не дістануться. Навіщо вони це роблять? Навіщо вони родини вже військових перевозять? Це так треба свої вітки розставити. Олено, дивіться. Це ж ваша точка зору, наша точка зору, західна точка зору, вони дивляться на себе і на світ з іншої точки зору. Це, як знаєте, як Японець чи Австралієць він мапу світову він бачить інакше. І, ну, це такий мирний приклад. А приклад немирний це як почувалися німці, вони навіть після Селенграду, вони... Поразки велике там там оточення, велике втрата. Вони ж вірили, що фюрер. Слухайте, деякі німці і багато таких було. І вони вірили на навіть утра на початку, наприкінці квітня 45-го року. Вони вірили, що Гітлера, генії Гітлера. Він такий, що він поведе контрнаступ, що він візьме все ж таки Москву, захопить Росію, Радянський Союз, і переможе там в війні. Вони вірилися щиро. Це пропаганда, вона, вона дуже потужна і е, вона абсолютно дах зносить. Так? Но ми маємо це розуміти. Звісно, я думаю, що зараз інформаційний світ, і вони, в принципі, я думаю, що вони, це все, що вони роблять, вони, крім усього крім іншого, вони роблять від страху. Тому що як би там не було, знаєте, це все ж, все ж починає працювати. І зараз нами українським журналістам, блогерам, каналам, варто звернути увагу на той факт, що в Росії досі майже вільно працює інтернет. Так, там є якісь обмеження, але в принципі дивитися, подивитися нашу, цю, наш цей терці це не проблема. Це для росіян е, вони можуть це додивитися, а інтерес, зацікавленість у цьому буде зростати е, паралельно е, кількості, кількості з вбитих е, їхніх терористів, е, в яких є сім'ї, діти, діти там, родичі, баб, баб, там, Бабушки, дідуськи, самки, і тощо. так? І е, це просто це природно, це природно, абсолютно природно для таких, таких, ну скажімо так, націй. Я їх націю не вважаю, там неправильно йдеться взагалі. Але вони, я ж пам'ятаю, я ж такий старий вже, що я Афганістан пам'ятаю. Я там е, ну я пам'ятаю їхні нас. Спочатку вони такі такі бадьорі були потім вони так трохи притухли. А там загинуло, щоб ви розуміли, і це був радянський союз, велика удвічі майже більша країна за сучасний російський рейх, да? А там загинуло протягом 10 років 15 тисяч десь в ну, до да? заяця 15, так десь 15 тисяч. Радянських солдатів офіцерів, а тут просто ця місорубка вона набагато потужніша, і це ми маємо показувати їм в будь-який спосіб, що з ними тут буде, що з їхніми солдатами-офіцерами тут відбувається. Ми маємо користуватися цим вікном можливості допоки воно існує, щоб закидувати туди. Такі ну правду просто да про те, що як їх тут на, на них тут чекають. Я я розумію людей, які відмовляються російською мовою говорити. Але я так знаєте, я для для себе вивів таку. Істину, я називаю це трофейною мовою. Я дійсно володію її дуже гарно, дуже давно. Я володів її, не дивлячись на те, що я кримський татарин, я володів нею, там, багато краще всіх росіян, які в будь-який час навколо мене існували, там, починаючи з дитячого садочка там, і школи. Я, я цю, цю гвинтівку, я, я так знаєш, ну, якби, я оволодів нею і дуже ефективно, я, здається, нею користуюся так, і буду користуватися. Е, Я не соромлюсь з цього, я свій канал переважно російською відомий це дуже просто пояснюється. Там дійсно росіяни не так багато серед виглядачів, там десь відсотків 20, відсотків 40 українців, але відсотків і яким треба пояснювати, Так знаєте, брутально пояснювати, хто вони що з ними буде. Це зрештою працює, я знаю. Тобто, Я я, я виріс у Тамбові, випадково там народився, я спілкувався з бандитами, і вони на, на розбірки до мене приїжджали, я знаю, що їм. Треба казати, дивлячись в очі. Я їхню психологію дуже добре знаю, а це такий колективний такий Тамбов став ну, Тамбов не, не, не був а, таким жахливим, як про нього там жахливіше було, наприклад, в Казані там, чи в Петербурзі і в Москві. Але, але я про психологію, так і а, я користуюся так трофейною цією гвинтівкою трофейною мовою язиком. Щоб їм просто їхнє місце показувати, їхнє не майбутнє майбутнє прогнозувати і прямо в очі казати, що російський рейх буде знищено. Це обов'язково, це просто логіка історії, і вона невідворотня, і вони мають це знати, і ми будемо їх вбивати морально, фізично, будь-який спосіб, і це допомогу і фронту. Деморалізація ворога це дуже велика мета, і та цим. Дуже працюють там давно вже там вчені військові в різних країнах. і Нам треба цим користуватися. Чомусь ми не дуже готувалися до цього, але треба треба просто ну на ходу вже так. Робити висновки влучно їх вражати і через медіа, і через блоги, і через е, будь-який інший спосіб. І я просто вважаю, що люди так і так, це так само і тиск на, захід, на, на західну суспільну думку. Бо російську мову ну, за фактом зараз це зміниться, звісно. Її розуміють більше людей е, у світі, і вони можуть це перекласти переказати своїм сусідям, своїм політикам, своїм депутатам, своїм ким завгодно. так Тобто, допоки ця гвинтівка стріляє, я стрілятиму з неї. так Хто вміє вважає за потрібне лише українською, це це дуже дуже класно. Я, я за це все, я сам українською. Я залюбки користуюся і не просто залюбки, я просто вважаю мовою, мовою свободи, мовою, мовою честі, гідності там, і, і тощо. Це буде найпопулярніша мова у світі наступних е 10 років, це точно. Але допоки до, до ця гвинтівка стріляє, я буду кацапською теж стріляти. Нехай отримують те, що на, на що заслуговують, бо ж знаєте, там оголошення а, в в'їзницях теж або, такою зрозумілою мовою. Для тих, хто там з позаслуга сидить, нехай чують все. Це правильно, У нас теж ми теж використовуємо цю, цю зброю, як ви кажете, в нас близько 10% з Росії, не так багато, але тим не менше вони теж приходять нас послухати, а інколи неба, але в мене були такі випадки, коли люди потім у соцмережах писали, хотіли переказати гроші на ЗСУ. Я вже не знаю, чи вийшло це з їхніми замороженими картками, але були такі історії. І, власне, ідея, якщо ми вже згадали про Росію, то давайте ще трошки про неї поговоримо. Одна із останніх новин заводи Мінздрава росії на почали підозрювати в масовому виробництві нелегальної водки ще раз. Заводи Мінздрава вже вони до цього докотилися. А ще зараз прогнозують, що в Російській Федерації буде справжня деградація освіти. Мова йде про те, що вони там, ви знаєте, відмовились від болонської системи, їх повикадали з усіх міжнародних співтовариств і так далі. А ще історія з культурним обміном, а ще історія з тим, що звичайно дуже багато якихось культурних чи наукових проєктів все пішло. Що це буде за Росія майбутнього? Ви розумієте це? що Буха бухає і необразована Росія? Вот будуть виглядять? Я вас дуже розчарую, прекрасна пані, але вона така й була завжди. Я просто там, на відміну від вас, я там прожив певний час свого безсенсовного життя. І я можу доп... відзвітувати вам про те, що вся їхня культура, яку я вигадав таку назву кілтура від алголу to kill, ось вся ця культура, вона. Вона ж для них природня, як каже мій друг лесь перевянський це для там деяких народів там фашизм, нацизм був там чорним періодом історії. Так а для росіян це дикунство, звірство. Це в них в крові в більшості. А ще в більшості вони в, них в крові байдужість, тобто це така показова риса раба. А, а бо гасло раба о, о, помрити сьогодні, а я завтра. О, ти начальник, я дурак. О, тобто перекласи відповідальність. О, до речі, я ви згадали про там деяких українців, які опинилися в Росії. Ну вони просто не ніколи не дивилися. Мій канал, наприклад, так в Ютубі і телеканал, та ТР не дивилися. Ось а на каналі на моєму. Я завжди повторюю три прислів'я кримських народних прислів'я, Вони вистрадені там століттями геноциду. Перше прислів таке: не спирайся на воду, не вір росіянину. Ну, тобто, пообіцяли. пообіцяли. Йому москалі пообіцяли нічого собі, а давжені а, це не обіцяв, ні, так, да? всіх об'язательств, я перепрошую. От это, это, така за только вот какета спопоповністю відсутній мозок. Може таке сказати фразу. Таку а росіяни ж ми мені обіцяли. Так то давайте це питання з ними. що б вони не обіцяли? Тобто їхні обіцянки вони не важать навіть стільки, скільки важить повітря, яке вони видих, яке вони видихають під час того, як дають свої обіцянки. Ну тобто, це навіть по папіру не стоїть не варто. Як біс варта здається, хтось казав? По друге, прислів'я прислів'ям. Народу Кремли, таке не саджає у дворі березу бо прийде росіянин і скаже, що це його земля. Ну тобто, не пускай до, до себе, не тримай біля себе нічого російського, не тримай біля себе мову, літературу, їхню цю людожерську, зрештою, навіть їхня гуманістична література, вона людожерська, бо вона, вона виховує раба і виховує. Відчуття безпорадності перед владою, це ж, це ж така це база насильства, зрештою. Так то я не буду все це розшифровувати, як я це все, все бачу. Так дивіться на моєму каналі. Там багато роликів таких, де ми глибоко там копаємо всі ці причини наслідкові зв'язки. Ось, а ну, розумієте, вони це все а, з, лише виключно з зов, зовнішня різні культура там це все фігня. Насправді це третє прислів'я таке, воно на, на дії, що, Якщо сусід росіянин, тримайся Києва під подушкою, все, ну, все, ну тут же все зрозуміло. При всій повазі, це вже має бути не тільки е, кримсько-татарське прислів'я, ви маєте його українцям подарувати. А я би знаєте, що сказав пані Олена, Я б запропонував. Ну дійсно звісно, цього ні, ніхто не зробить, зробить, бо ну дуже косна свідомість наша. Ми ж поки що така дуже трохи косна. Вона і щодо сучасного містецтва, трохи косна щодо там вуличних скульптур косна. Ну просто в з Європою тією самою, так тут там є над чим попрацювати після війни на спри про сприйняття я маю на увазі там, в деяких на сенсів, які там не всім здаються очевидними одразу, так але. Я б запропонував навіть невеликому, на якщо колись він буде на великому гербі України, ці десь там знайти місце і ці кримською мовою, латинкою нашою красивою написати, то Та, і буде виглядати як давньоримське, а насправді це давньокримське. І це за століття, за тисяч... тисячоліття е, е, сусідства з цим народом. Я думаю, що е, так, так званим, так. І це має абсолютний сенс. Бо це і ж про і про гуманітарну політику, і про зовнішню політику, і політику безпеки, так і про про все. Взагалі, народ він нічого просто так не каже. Це висновки на підґрунті на ґрунті багатьох жертв, і ми маємо припинити це цей це біскін. Безкінечний шлях на, на плаху кацапську. Все, закінчилось. Кацап м'ясник, як назвав їх вірно, дуже Байден, це ж це ж Кримське теж слово, тюркське слово. Кацап, Кацап, це місник. Це ж ніяка там не, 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 не лайка. Це це чітко визначений термін, хто вони такі по своїй по свідомості. Друзі, я нагадую, щоб обов'язково ви підписувались просто зараз на YouTube канал Курбанова Лайф. Обов'язково не забувайте, що у Айдера Муждабаєва теж є своя сторіночка. Айдера, я не можу вас вже під завершення не запитати ще про майбутнє Криму в тому сенсі, що буквально вчора вийшло фантастичне інтерв'ю від генерала майора Марченка, який захищав від першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації, захищав Миколаївщину. І от він в коментарі сказав наступне що. Кримський міст він має обов'язково стати мішенью потрапляння під час обстрілів збройними силами України хтось каже, що ні, він має лишитися. Ми маємо ним користуватися або дати можливість, щоб цим мостом втікали росіяни собі там на материк. Хтось каже, що справді не треба дратувати Путіна, тому що Крим для нього це взагалі настільки принципове питання, що він може і застосувати навіть ядерну зброю, якщо не дай Боже туди полетить ракета. Що ви скажете? Що треба зробити з цим символом окупації? Я скажу, що не треба дратувати мене щодо Криму. Не треба дротувати Кримців кримли щодо Криму. Бо Путін для мене тут не авторитет. І мені байдуже, що він думає про Крим, і це вже позиція жертви. Думати як би там не роздратувати Путіна. Ось думали, і що всі думали, що його не треба дратувати, і що він зупинився? Ні. І на Заході думали, так і в нас багато хто думав. тобто Це взагалі хібна ідея, тобто не дратувати Путіна. Вона просто не працює. Це доведено вже. да Багатьма жертвами, на жаль, смертями крові втратами. так Тобто, цю дискусію, напевно, вже треба закривати, і в нашому суспільстві теж. Щодо Кримського мосту, так званого. Це, до речі, назва Путінська, я її не вживаю. Це, це Керченський міст. Він є символом, звісно, але руйнувати його чи не руйнувати це справа лише виключно, навіть не політична. Я підкреслю а це справа військового керівництва. Бо будь-який акт, як то він має бути має мати наслідки конкретні в рамках. В рамках великого стратегічного плану, тобто, бачите крейсер Москва, це ж не просто там якась кількість тон е, сталі, там да, зброї, там тощо, це е, ефект таки спричинило, що вони вже не підходять до наших берегів так і інші кораблі, тобто, все має мати практичний сенс. Я повністю довіряю нашому військовому керівництву. По перше, по-друге, я вважаю, що всьому всьому свій час і генерал Марченко він дуже крута людина, і ну я не можу сказати звісно. Він теж це розуміє. Він дійсно це стратегічна, стратегічна ціль. Це така була образа приниження для Кримців, для українців цей міст, так? І він, звісно, має бути ліквідований зрештою. Але коли давайте це залишимо людям, які відповідають за всю, всю картину битви великої, а це Велика битва. Це війна не локальна, вона ведеться таким трохи іншим чином за Другу світову, але вона просто інак, інакша, вона, вона не простіша, вона е, е, інакша. І я думаю, що тут о, треба. Не про кримський міст цей так званий конкретно думати, а про те, що ми можемо зробити ще це. Давайте військовим залишимо. Ось ми можемо просто зараз перейменувати все в Криму, повернути всі кримські назви, які були були протягом окупації Російської тривали. і Я б почав навіть не там, не з якихось там советських там сел, селищ там октябрьських тощо. А я б почав радикально Я б перейменував е, перші чотири міста, які Катерина Друга просто штучно вигадала, не існували назви типу грецькі які ніколи не існували. Це Сімферополь, Севастополь Євпаторія і Феодосія Ці міста історичні про які писали там багато там. Подорожувальників, там е, е, істориків, західних. Так вони вони мають свої назви історичні, невигадані назви. Вона просто прийменувала ці, і ніби ніби це грецькі назви, давньогрецькі Ні, це фейки. Ми маємо е, звільнятися від усіх російських фейків, від усіх їхніх на, наративів Так вони, вони що хотіли? Та ж саме Екатерина Екатерина Вона ж після бунту Пугачевського цього да вона прийменувала цілий регіон регіони річку. На Яїк яїцький е, регіон вона в Урал перейменувала. Це її практика така була. А тут вона вигадала грецькі назви, щоб дати зрозуміти, що там ну, ось були, були були якісь давні греки, а потім одразу росіяни. Ну ні, ні. І справжній Севастополь, до речі, справжній реальний Севастополь, Це Севастополь, це е, давня назва, антична назва Сухумі. Якщо хто не хтось не знає, нікого якого жодного Севастополя не існувало ніколи. Це Ах'яр. Сімфірополь ніякої ні Сімферополя це резиденція ну віце-президента. скажімо, кримської держави Калигі Султана він мав назву. Не Сімферополь, а то Біла церква, так можна перекласти українською мовою. Дуже красива назва і там стоїть ця, ця мечеть. До речі, вона ціла 1501 чи третього року. А вони святкують заснування Сімферополя. Там 200 років вони рахують. То вони навіть я, я бачив на власні очі. Там і здається, це було так. Це було навіть. Euh, вже здається Україна була незалежною, але там керували росіяни з де-факто, так де до нас здавали завжди на, на милість так звану росіянську там, і, і більшості. І ось ми ж це бачили. Я бачив на власне очі плакат. типу, значить 260 років вище сараю. Я кажу, що? Які 260? Й його них навіть не перейменували, але до, до них його не існувало. Так, так само і про. Про Феодосію, яка мала справжню грецьку назву «Кафе», кримською мовою кефе. Ну, це, це справжня назва, як і Гурзув, як, як і там Ялта. Не, не вигадане Катериною. Е, розумієте, це ж не про грецькість, не про давні грецькість іде, це про росіянство, про кацапство, про їхні, один із спосібів їхніх е, е, геноциду. І так само і Євпаторія, це ніяка не, не Євпаторія, це історичне місто, це велике місце, велика стара мечеть, там, там дуже дуже класних, що вони навіть ще не, не знищили до кінця. Євпаторія е, це ж Гізлев. Це місто Порт, велике історичне, на. Китайсь на шовковому шляху, ми маємо відновити те, ми можемо це зробити просто зараз. Якщо мені скажуть, не пиши там законопроект, я писати нічого не буду. Я зателефоную парі моїх знайомих українських кримських істориків. Вони разом напишуть такий проект, що що вони там, там така істерика буде. Вона не, не менше буде, ніж за за після знищення кримського мосту. Розумієте, тут тут усе гібридно гібридна. Ця, ця війна гібридна. І воювати треба гібридно. А Наша рада Верховна ще в 15-му, здається, році то там трохи труханула. Я скажу такого, пошло слово, таке побоялися дротувати Путіна тоді. Ну і що? Результат, який коли змінили 150 назв з 1200 і побоялися Google змінив на на старі назви на на, на справжні кримські назви, але на, на на наступним днем вони повернулися до російських назв, тому що Верховна Рада ремарочку таку допустила, що після деокупації чого чекати, чого чого чим. Ще ще ми можемо не не, не роздратувати Путіна. Чим нічим все всі маски скинути, скинуті. все ми ми маємо наступати по всіх фронтах. Я перепрошую за таку довгу промову. Ну, ви праві, тому що це ж дискусія, яка не обмежується тільки материковою україною, яка говорить про деросифікацію про зміну всіх російських тупонімів. В абсолютно праві, що це має бути розповсюджено і на територію е півнува. Приклад Олено, приклад Одеси. Ну Катерина II не не є засновницею Одеси. Ну, вона не є засновницею Одеси. Там було місто за тисячу, за дві тисячі, за дві з половиною тисячі років до неї, і прямо перед нею, перед окупацією. Вона вони просто захопили і все. І все. Ну, треба нам відходити вже від колоніальних цих е, на, наративів і посилати їх усіх е, е, за російським кораблем. І все. Я вас в цьому цілком повністю підтримую. І Я сподіваюся, що справді наші законотворці теж звернуть на це увагу, якщо вже вони взялись перейменовувати абсолютно все російське, то маємо відновити справедливість і щодо півострова Крим. Айдера, надзвичайно, вам вдячна за нашу дискусію, тому що варто звіряти годинники, варто дивитися під різними кутами на новини, які поступають. І якраз мені дуже подобається, як ви це робите, як ви це аналізуєте і подаєте нашим глядачам. Я дякую вам. Дякую вам. Друзі, Айдер Мождабаєв, заступник гендиректора телеканалу АТР, журналіст та блогер, був у нас сьогодні гостем. Сподіваюся, що вам сподобалось. Хоча я бачу ваші коментарі, вашу активність, і вона, як ніколи, красномовна і якраз доводить, що так це один із тих гостей, який потрапляє в десяточку інтересів нашої аудиторії. Традиційно друзі я нагадую вам, що суперважливо – це знаєте, відстрілюватись і на інформаційному фронті. Ютуб працює за принципом. Недостатньо, щоб ви просто подивитись. Треба, щоб ви підписалися. Тому якщо раптом ви ще не з нами, то зробіть це, тому що на 40 тисяч підписників ми традиційно анонсуємо великий подарунок. Це наші будуть щоп'ятничні дні моностріми, де ми будемо спілкуватися винятково з вами. Я буду готувати окрему програму з найважливішими новинами та подіями. Все це ми будемо з вами обговорювати з відповідями на питання. Тож обов'язково підписуйтесь ну і коментарі та лайки. Це теж надзвичайно важливо. Так само не забувайте, що у нас. У нас відкрита опція стати е, спонсором нашого телеканалу, нашого YouTube-каналу. Ви можете знайти опис е, на головній сторінці. Це дуже просто, це дуже швидко робиться, і не забувайте, що ви отримаєте неймовірну кількість плюшок, навіть просто елементарно в самому чаті. Ви отримаєте можливість мати унікальні смайли, не знаю, від найкрутішого, неймовірного залужного та президента України Зеленського до гидотного та мерзенного Путіна. Не знаю, можливо, вам захочеться щось адське змалювати, слів не вистачить, тому ви будете використовувати його портрет. Там є пак. Кети, там де ми будемо з вами індивідуально спілкуватися. Коротше кажучи, там купа всього класних нищаків. Обов'язково переходьте, подивіться, почитайте це. Є в описі на нашій сторінці. Ну і не забувайте про унікальну територію рософобії. Це наш телеграм-канал Курванова Ньюз. Якщо ще не підписані, обов'язково ходіть, підпишіться. Там дуже крутезний контент, який пов'язаний з найголовнішими подіями в Україні. Ну, і, звичайно, від всієї душі ми сміємося та стебемося з того, що відбувається на Росії. Сіє, Тож обов'язково підписуйтесь. Ну і буквально за півгодинки у нас ще один стрім, е, неймовірний вже друг нашого youtube каналу Курбанова, лай...» «Курбанова Лайф до нас завітає правозахисник Марк Фейгін. Нам є що з ним обговорити, зокрема, і ймовірну мобілізацію по-російськи. Тож обов'язково приходьте.